вода, ванна гарячої води, то есть це всі викупались в першу чергу, то есть не їсти нічого, всі пішли одразу купатися. Така гостра реакція на звичайну воду в людей, які тільки напередодні евакуювалися з Херсону, природня. Там знаходиться, я ж кажу, ну, з дітьми, там, взрослим нереально, з дітьми вообще, я ж кажу, там, толком не помитися, не... Ляна разом з 4-річною Кірою, 5-річним Тимуром та 8-річною Ксенією пережили окупацію та дві евакуації. З рідного Каланчака на Херсонщині одразу не виїхали. Сподівалися на краще, натомість опинилися в окупації. В селищі з'явилися російські солдати, які пояснювали свою позицію просто. Я прийшов сюди заробляти гроші. Я хочу, щоб моя сім'я в подальшому жила зажиточно, щоб в нас були гроші. Тобто він сюди прийшов ради гроші. Я говорю, так, ти ж, я переживаю за своїх дітей. Я йому говорю, ти прийшов сюди убивати наших дітей і наших людей. Він, я цього не хочу. Ліана каже, жінок та дітей здебільшого рашисти не чіпали, а чоловіків затримували. Вони забирали хлопців поліції, закривали в клітках, били, роздівали догола і били. Нарешті, завдяки волонтерам, Ліана з дітьми виїхала до Києва. Але весь час слідкувала за просуванням української армії на півдні. Звістку про кожне звільнене селище на Херсонщині сприймала як маленьку перемогу. А щойно перші підрозділи увійшли до Херсону. Ліана вирішила час повертатися. Ну, як вони так швидко все так пишуть, день за днем. Ну, я думаю, я приїду в Херсон, там мене було де остановитися в знайомих. Ну, я думаю, може, там пару днів і я попаду, як би, домой. Але з'ясувалося, жінка поспішила. Тиждень у пограбованому місті зі знищеною інфраструктурою виявився непростим. Щодня черги, аби отримати дві пляшки води на родину. І вода просто забирають. Дуже багато людей. Черга не то, що там менше не становиться, вона зростає. Підходять люди. Мобільний зв'язок та інтернет в Херсоні відновили, але щоб зарядити телефон, потрібно кілька годин стояти в черзі до генератора. Так само і за продуктами. Це не тільки складно фізично, а й небезпечно. Буде в 9 часов буде гуманітарна допомога. Людей, щоб ви розуміли, було три очереди, наверное, чоловік там до тисячі. З усіх сторон стріляють, везде взриви, тобто, ну, ти ж не знаєш, куди воно прилетить, а людей стоїть, ну, просто... Тому що кожен хоче їсти, кожен хоче взяти той води. Про благодійний фонд, що організує безкоштовну евакуацію до Одеси, жінка прочитала в інтернеті. Вивезенням цивільних з небезпечних територій волонтери займаються ще з квітня. Загалом врятували, зокрема, із Маріуполя вже понад 4 тисячі мирних жителів. Коли приїхали до звільненого Херсона, зрозуміли, потрібно створити для людей можливість виїхати з пограбованого міста хоча б на зиму. Враховуючи попередній досвід, волонтери почали самі складати списки на безкоштовну евакуацію. Ми стикнулися з тим, що місця в наших автобусах продавали по 5, 6, по 10 тисяч гривень. І тому ми започаткували свій телеграм-канал, і там за тиждень набралося більше тисячі людей. Тисяча людей, ті, хто хотіли виїхати. Пріоритет надають жінкам, дітям та людям з обмеженими можливостями. В Одесі організують для евакуйованих безкоштовне тимчасове житло та харчування. Ляна з малими виїхала з Херсона першим рейсом. Вона сподівається якнайшвидше повернутися до Каланчака. Але поки що новини від сусідів з рідного селища невтішні. Їх наїжджає туди все більше і більше. Постійно ходять п'яні, стара армія міра. Зброд алкашей, ну серйозно. Навіть по столбах, от після мого під'їзду, почали вішатися об'явлення, щоб заплачу 10 тисяч рублів в місяць, щоб з чоловіка, щоб їх вже брали просто на квартири. Пускали вже їх жити, тому що вже вони дома, які були пусті, всі позаселяли. А волонтери й далі складають графіки наступних евакуаційних рейсів з Херсону. Аби збільшити їхню кількість, потрібні кошти. Ми можемо відправляти автобус майже кожен день. Фінансово, тому що це паливо. Ми не беремо гроші за евакуацію, ніколи не брали. Тож нині волонтери збирають кошти на паливо та воду, щоб евакуаційні автобуси виїжджали з Одеси не порожніми, а з водою для херсонців. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».